Дихати стане легше та й комфорту буде більше. Понад 1500 дерев планують висадити на прибудинкових територіях у дворах Дніпра. Все за програмою «Дніпро квітучий». Сьогодні зелені острівці вже з'явилися поблизу кількох будинків на проспекті Героїв. Деталі в нашому сюжеті. Містяни дихатимуть на повні груди. У Дніпрі продовжують збільшувати площі зелених насаджень і дбати про екологію. Завдяки міській програмі «Дніпро квітучий» причепорилася і прибудинкова територія поблизу будинків номер 35 і 37 по проспекту Героїв. Жителям ініціатива сподобалася, тому дружно взялися допомагати озеленювачам. Тепер держіться я немножко. Хочеться щось зробити. Понад 15 років на цій території було звалище, а тепер там висадили 10 молодих кленів і понад 30 декоративних кущів. Місцеві обіцяють, неодмінно про них піклуватимуться. Так само, як і про минулорічні саджанці. Ми вже посадили часть деревьев, смотрим, уже даже почки пошли. Тобто осінню ми їх посадили, значить вони прийнялись. Ну, ще хочемо посадити кустарничок. Клени, липи, горобини, жасмин та спірея. Такі кущі та дерева переважно висаджують на прибудинкових територіях багатоповерхівок, адже вони швидко приймаються і невибагливі. У нас є заявки зараз на 500 дерев, це де совместно з жителями, тобто привлекає жителів. Ми висаджуємо дерев'я совместно, вони потім ухажують, поливають. Тобто, якщо буде дерев'я більше, заявок не буде вистачати, тобто ми тоді самостійно вирішуємо, де їх посадити. У міськраді кажуть, взялися за озеленення тільки на дозволила погода. Поступово нові зелені острівці з'являтимуться у різних куточках Дніпра. Якщо будуть заявки, будуть куплені ще саджанці, приобретені, да, і жителі можуть обращатися як в обслуговуючу компанію, так і на гарячу лінію по поводу висадки саджанців. Обслуговуюча компанія вже отримала перші 100 дерев для Соборного та Індустріального районів. А загалом там планують озеленити зо 200 дворів. В цілому ж по Дніпру висадять 1500 молодих саджанців. Дар'я Пшенища, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 706 у стількох мешканців Дніпропетровщини підтвердили коронавірус минулої доби. Понад половина інфікованих у Дніпрі – 367 людей. А от в Україні за останні 24 години зафіксували понад 11,5 тисяч випадків корони. Найбільш уражені території – Київ, Харківська та Львівська області. Україна вийшла на пік третьої хвилі COVID-19, відзначив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Ситуація в країні почала стабілізуватися, зокрема, з госпіталізаціями. Минулого тижня на лікарняні ліжка поклали на 2 тисячі пацієнтів менше, ніж позаминулого. А від сьогодні в Україні стартує вакцинація українців препаратом CoronaVac. Україна вже отримала 215 тисяч доз препарату. Ним щепитимуть насамперед поліціянтів, людей з інвалідністю, соцпрацівників, спортсменів, освітян, які проводитимуть ЗНО. Всього було законтрактовано нами 1,9 мільйонів доз. І решта, 1,7 мільйона доз, які залишилися по цьому контракту, будуть поставлені найближчим часом. Коли я кажу найближчим часом, ми розраховуємо на цю поставку протягом квітня-травня цього року. CoronaVac є розробкою відомої в світі компанії Sinovac Biotech. Це компанія, яка виготовляє сотні мільйонів доз вакцини і експортує свою продукцію в 35 країн світу.